Давайте привітаємо. Всім привіт, мене звуть Тарас. Зовсім трошки про себе. Я закінчив КПІ в Києві, аспірантуру в Ахені в Німеччині, магістратуру в Ахені в Німеччині, зараз на аспірантурі у Стокгольмі. І сьогодні я вам розповідатиму про тему мого дослідження, яка зв'язує машини навчання і різноманітних інтерактивних агентів, чи то фізичних, чи ні. І перш ніж я почну, я хотів би з вами трошки познайомитись, але оскільки вас багато, то, звісно ж, це будуть різноманітні опитування. Я здогадуюсь, що більшість із вас студенти, судячи з того, що мене зустріли питанням, чи ви студент. Тому, але щоб мені підтвердити, покажіть, будь ласка, хто з вас студент? Окей, добре, більшість з вас студенти. А хто вивчає щось зв'язане з математикою? Чудово. Хто знає, що таке машини навчання? Прекрасно. Хто знає, як працюють нейронні мережі? Дуже добре. Я трошки про це нагадаю, але я розумію, що я зможу йти трошки в деталі щодо того, що я поясню. Добре. З цим я почну. Між іншим, протягом моєї промови, будь ласка, піднімайте руки, задавайте питання в будь-який момент. Як на мене, краще питати зразу ж, аніж слухати не розуміючи. Тому можна задавати питання під час промови. І, звісно ж, буде можливість також після промови. Будь-які питання, які виникають, їх можна задавати. Ні, немає ліміту. Я хочу, щоб сесія була інтерактивною. Тому, якщо є питання, задавайте. Для початку хочу сказати про те, що роботи насправді на підході і буде все більше і більше роботів з'являтися в нашому житті в різноманітних аспектах. І хочемо ми цього чи ні, але ми будемо з ними якимось чином взаємодіяти. І тому є доволі активна галузь дослідження, яка вивчає цю взаємодію між людьми і роботами. Англійською називається Human-Robot Interaction. Але оскільки вивчати роботів не просто, потрібно мати фізично роботів, які, як правило, дуже дорогі, більшість дослідження проводиться на віртуальних роботах. Спочатку на віртуальних агентах. І як ці віртуальні агенти можуть виглядати? Наступним чином, в дослідженні вони, як правило, будуть виглядати таким чином, або ось таким чином. А в використанні вони, як правило, будуть виглядати ось так, якщо йде мова про мультфільми, або ось так, якщо йде мова про комп'ютерні ігри. І це все є віртуальні агенти, і це є фокусом мого дослідження. Я розробляю методи, які надаватимуть можливість цим віртуальним агентам спілкуватись не тільки вербально, але й невербально. Я розробляю до них невербальну поведінку. І спершу, чому це взагалі цікаво? Чому ми хочемо невербальної поведінки? Що ж, насправді, все із-за наших очікувань. Ми очікуємо від робота набагато більше, ніж ми очікуємо від статуї. Ми очікуємо від робота, що він не буде просто говорити, а він буде також рухатись. Більше того, ми очікуємо, що він буде рухатись натуральним чином, так як ми рухаємось. І оскільки для нас, людей, невербальна поведінка надзвичайно важлива і складає велику частку нашої комунікації, ми очікуємо також від робота бути здатним спілкуватись невербально. Тому моє дослідження є важливим. І для початку, щоб дати уявлення, про що йде мова, я хочу показати маленький приклад системи, яку я розробив. Тобто, з таким чином приблизно виглядають ті системи, які я розробляю. Це є віртуальний агент, на якому я тестую мою систему генерації жестів. Ось. На вході в цьому випадку текст і аудіосигнал. І ми до цього дійдемо. Я зараз буду пояснювати всі подробиці, що є входом і виходом системи. То зараз це просто приклад того, що можна робити. Ось. Тому потримайте це питання до пізніше. Пізніше стане зрозуміло. Щодо генерації жестикуляції, для початку потрібно мати якусь модель. Як взагалі це відбувається? Це насправді не очевидно. І досі є декілька різних теорій про те, як ми, люди, генеруємо нашу жестикуляцію. Як ми жестикулюємо.
І мені до вподоби теорія Адама Кентона, і це те, на чому я базую своє дослідження. Якби він вважає, що все починається з певної ідеї, ментального концепту у нас в голові, і на основі цього ми генеруємо жести і мову, щоб його відповідно комунікувати до нашого партнера. І окрім цього, звісно ж, жести і мова також взаємодіють між собою. Тому що є дуже багато жестів, які зв'язані з акцентами в аудіосигналі. Вони так звані beat gestures. Вони, як правило, там, де є emphasis. Ось. І це дуже красива, цікава модель, але насправді ми ніколи не маємо доступу до цієї ментального концепту, який у нас в голові. Якби ми не можемо до нього добратись, і логічний спосіб його апроксимувати – це допомогою тексту. Тобто можемо говорити, що комп'ютерна модель буде говорити, що ми маємо текст, який ми хочемо донести до когось, і на основі цього тексту можемо генерувати жести і аудіо. Але це основна модель, з якою я працюю. І ця модель доволі складна. І на початку свого дослідження я її доволі суттєво спростив. І я прибрав текст цієї моделі і розглядав виключно аудіосигнал. Розраховуючи на те, що насправді інформація, вона, по суті, вся має бути в аудіо. І з допомогою, там, наприклад, розпізнавання мови, ми можемо цю інформацію звідти брати. То, можливо, одного аудіо може бути достатньо, щоб генерувати адекватні жести. Тому на початку задача виглядала наступним чином. Ми маємо якийсь аудіосигнал, і ми хочемо згенерувати відповідну жестикуляцію. Як людина могла би жестикулювати до цього аудіосигналу. І посередині є якась система, яка тут позначена як black box, і питання в тому, яку систему ми хочемо використовувати для цієї задачі. І спершу я хочу вам пояснити, чому це складна задача. В першу чергу, тому що є багато правильних відповідей. Ми, люди, жестикулюємо кожного разу по-різному з одним і тим самим текстом, одним і тим самим аудіо. У нас немає якогось дуже чіткого правила і алфавіту, як саме ми жестикулюємо. Це кожного разу по-різному. І різні жести, вони можуть бути правильними. Тобто я можу сказати «ти» з правою рукою, я можу сказати «ти» з лівою рукою, я можу сказати «ти» і взагалі ніякого жесту не робити. І це все буде правильно і адекватно. І це робить дуже складним моделювання. Для комп'ютерної системи дуже важко моделювати процес, у якому багато правильних відповідей. І окрім того, на додачу також є дуже мало даних, доступних у цій сфері. Тому що це насправді доволі молода сфера, і до 2015 року більшість систем були, як то кажуть, rule-based. Люди просто записували всі правила. І оскільки це дуже нове, є дуже мало даних. І це також ускладнює нашу роботу. І, відповідно, це проводить нас до наступного моменту історії, як взагалі люди ці проблеми вирішували. І на початку, в 2000-х роках, всі робили такого роду логічні системи, if-else cases, якщо це роби то, якщо це роби то. І всіх все влаштовували, вони в своїх там якихось маленьких специфічних сценаріях то використовували. Але, звісно ж, такі системи, вони не можуть відобразити той спектр жестів, які ми, люди, робимо, які ми також очікуємо бачити. І тому з тих пір був shift, і сучасні системи, вони займаються в основному end-to-end, і вони приймають якийсь там аудіо або текст на вхід, і видають жестикуляцію на вихід, і використовують, як правило, глибини навчання, щоб цю задачу вирішити. Цей приклад, наприклад, мав TEDx-відео, з якими вони, на основі яких вони вивчали свої системи. І чому цей shift, власне, відбувся? Що ж, вперше, це дає можливість нам адаптувати систему дуже швидко до нових сценаріїв. Тобто, якщо ми хочемо використовувати систему по-новому, нам не потрібно з нуля переписувати всі правила, а можна просто ту ж саму систему навчити на нових даних. Окрім того, вона також дає набагато ширший спектр жестів, які може користуватись. Мінус в тому, що ми не можемо пояснити таку систему. Така система не може сказати, чому вона робить саме цей або той жест. Але насправді я також не можу пояснити, чому я роблю цей жест. Тому я вважаю, що це нормально, і це було б дивно очікувати від системи пояснень. Тому я особисто це приймаю. Тут такий невеличкий дискурс до того, як працює машинне навчання. Мабуть, ви всі це знаєте, тому я пройдусь по ньому швиденько. Ми маємо якусь модель, приходить на якийсь вхід, вона пропонує якийсь вихід, ми маємо правильний вихід, вони порівнюються, на основі цього генерується похибка або лос, і на основі цього ми робимо
оновлюємо нашу модель. І це ітерується по всім прикладам. До цього питань немає, правильно? Далі ключовим аспект також є нейронні мережі, які я використовую багато в своїй роботі. Тому я також нагадаю, як вони працюють. Нейронні мережі виглядатимуть приблизно таким чином, і в основі мають наступне рівняння, де вхід множиться на матрицю, додається байос, і далі використовується якесь нелінійна activation function. Тут є приклад, можна бачити, наприклад, 0.8, 0.2, вони додаються, отримують 1, після activation function виходить 0.73. І таким чином вираховується значення для кожного нейрону, і так рівень за рівнем. Було доведено, що нейронні мережі є Universal Function Approximator, що означає, що вони можуть апроксимувати абсолютно будь-яку функцію, і вони є дуже потужним алгоритмом, в основному завдяки тому, що називається backpropagation, це основа їхнього навчання, в яке я не буду зараз вдаватись в деталі. Але це є зараз state-of-the-art метод, який використовується в багатьох різних сферах, не виключаючи сферу генерації жестикуляції. Якісь питання? Добре. Треба додати, що там є термінімізація по вагам? Так, безперечно. Тобто ця система, вона оптимізується аналогічним чином, як будь-яка інша система machine learning, за допомогою якогось loss, як різниця між тим, що вона пропонує, і що є насправді, і цей loss далі назад пропагується по мережі, оновлюючи її, ці параметри ваги. Далі я перейду до, власне, сучасних моделей для генерації жестів і як вони працюють. Перша модель, яка була на основі машинного навчання, була у 2015 році. Вони брали на вхід, по суті, як спектрограму аудіосигналу, саме текст, що саме говориться, і part of speech, яка частина мови. І їхня модель була комбінацією глибинних мереж і conditional random fields. Вони її називали deep conditional neural fields. Ця модель також була використана на віртуальному агенті, так само, як і в моїй роботі, але вони могли генерувати тільки дискретну кількість жестів. Як ви бачите, тут приклад мог бути gesture 3, gesture 1 і так далі. Тільки всього 12 різних жестів. Так? А чому саме тільки на аудіо подається? Чому не можна видати відео? Відео не дуже цікаво, тому що в реальному сценарії немає ніякого відео. Тобто, коли вони хочуть його використовувати, вони хочуть використовувати на якомусь віртуальному агенті. І цей віртуальний агент, він може бути якимось там із мультика або із комп'ютерної гри, і він не має ніякого відео. Все, що він має, це він має якісь аудіо, які йому потрібно тому сказати. Так. Безперечно, тобто більшість таких систем, вони навчаються на основі прикладів, тобто на основі пар, аудіо і жести. Безперечно. Так. Так, так. Тобто, по суті, це є сетап в цих системах. В цій системі, оскільки якби це було давно і вона доволі проста, натомість конкретно жесту як 3D-координати на вихіді був тип жестів від 1 до 12. Тобто вони собі виділили 12 центральних жестів, і далі вони пройшлись через їхній датасет, і на кожен момент часу вони собі поставили лейбл, чи це gesture 1, чи це жест 2, чи це жест 5, чи 12. І на основі цього вони навчали систему, яка вирішувала це як задачу класифікації. Тобто як вирішити, окей, які із моїх жестів, які у мене в наявності, я хочу зараз використати. Ось. І, відповідно, мої особисті амбіції в тому, щоб генерувати ширший спектр жестів і не бути обмеженим до дискретного сету. Щоб я міг генерувати будь-що, що може бути в 3D-просторі. І до цього також рухався, власне, field, науковий область, так, я вибачаюсь, інколи будуть проскакувати англійські мови, для мене незвично говорити про це українською. Я це вибачаюсь, перепитуйте, якщо не зрозуміло. Наступна робота, яка варта уваги в 2018 році, вони генерували 3D-координати.
Тобто їхній датасет мав звук і 3D-координати. Тобто їхня система, вона якби ось тут, власне, на LSTM Regression, це рекурентна нейронна мережа, яка вивчала на основі певних фічерс аудіосигналу прогнозувати координати для усього тіла. І вони також використовували глибинне навчання в цій роботі. Що тут негативного було в тому, що вони повинні були використовувати багато фільтрингу як постпроцесінг після того, як модель генерує жести. Тобто модель пропонувала якийсь жест, і далі їм потрібно було його фільтр and smooth для того, щоб воно виглядало адекватно. Ця модель, вона була як бейзлайн в моєму дослідженні, тому ми далі побачимо з нею певні порівняння, як вона вигляд... як ці жести виглядали. Наступна цікава робота, яка також варта огляду, була минулого року на конференції CVPR. Це, власне, найбільша конференція в сфері Computer Vision and Pattern Recognition. І в цій роботі вони приймали на вхід тільки аудіосигнал, і їхня робота, вона була натхнена GAN, про яку ви трошки говорили учора, Generative Adversarial Network, яка має generator і discriminator, і вони мали ось тут цей generator, який генерував послідовність жестів, і тут вони мали собі discriminator, який їм говорив, чи це реальні жести, чи це фейк. Ось, відповідно, вони одночасно вивчались, і таким чином система генерувала жести, які схожі на натуральні. Недолік цієї роботи в тому, що вони працювали у двовимірному просторі. Тобто вони також мали свій датасет на основі всяких YouTube-відео, і для них вони мали тільки плоску 2D-картинку. І тобто така система, вона цікава і виглядає прикольно, але вона не може бути використана на роботі, наприклад. Тому що роботу недостатньо 2D-координати, йому потрібно 3D-картинка. І також, насправді, багато віртуальних агентів також потребують 3D-координати. Тому це трошки інше використання. Ось. І з цим я перейду до огляду моїх робіт. І спершу буде одна, яку ми опублікували також цього літа. І перш ніж я почну, я хочу подякувати всім моїм співавторам. Я би не зміг це зробити сам. Особлива подяка до японським колегам Дай Хасигави і Наоші Канеко, тому що вони надали датасет. На той момент, коли я починав цей проєкт, єдиний публічно доступний датасет, який мав 3D-координати і аудіо, був японський. І вони надали нам цей датасет і допомагали оцінювати якість жестів. Ось, інші – це мої колеги в Швеції. В цій роботі загальний сетап виглядає наступним чином. Ми маємо аудіосигнал, і ми хочемо генерувати відповідні жести. Що ми робимо? Це ми йдемо по цьому аудіосигналу від, як то кажуть, sliding window, тобто уривок за уривком. І для кожного сегменту ми використовуємо recurrent neural network, рекурентну нейронну мережу, для того, щоб генерувати відповідну позицію. Що тут важливо зауважити, це те, що кожен з тих сегментів, він заглядає не тільки в минуле, але й в майбутнє. Тобто це насправді 1.5 секунди минулого і 1.5 секунди майбутнього. І це дуже важливо, тому що дуже багато наших жестів, вони насправді випереджають мову. Ми дуже часто жестикулюємо спершу, а потім приходить звуковий сигнал, про що ми жестикулюємо. Тому дуже важливо знати, що я скажу через секунду, для того, щоб передбачити, який я робитиму жест. Так. Чому ви називаєте це мережею, а не? Мережею, а не? А не картина. РНН. Так, хороше питання, тому що це, як то кажуть, overview. І я далі на наступному слайді, чи через один слайд, покажу, що насправді є тут в РНН. І це п'ятишарова нейронна мережа. Так, тобто це просто, грубо кажучи, це є рекурентна мережа, тому що це просто, як то кажуть, overview. Так. Так, так, це абсолютно вірно. Тобто ця система не передбачена на роботу в real-time, вона потребуватиме принаймні 1 секунду затримки. Тобто якщо ви хочете, щоб ця система генерувала жести прямо під час того, як вона отримує мову, то вона матиме 1 секунду затримки, тому що вона повинна знати майбутнє.
Так, так, так. Це в основному використовується в іграх і мультфільмах. Там не задача в тому, що є цей аудіосигнал повністю від початку до кінця. Ми генеруємо відповідну жестикуляцію повністю від початку до кінця. І потім вони одночасно, паралельно, як то кажуть, execute на їхньому агенті. Це сценарій використання. І та компанії, такі як Disney і Ubisoft, вони займаються такими задачами. Тому, так, real-time на даний момент тут не стоїть питання. Є також альтернативний фреймворк. Можна подавати аудіосигнал frame by frame, тобто кожен проміжок часу подавати новий аудіосигнал і генерувати, відповідно, рух також frame by frame. Ось. З якогось боку це виглядає логічніше, і для багатьох рев'юверів нашої публікації це виглядало дуже логічно. Але насправді в наших експериментах, як ви побачите далі, такі системи не працювали дуже гарно. Я думаю, в основному тому, що така система не має доступу до майбутнього. Тобто вона приймає аудіо крок за кроком, і вона повинна прогнозувати одразу цей самий крок. І тому, відповідно, вона працювала не дуже гарно. Так. Послідовність, тобто це є sequence-to-sequence mapping, тобто на вхід послідовність і на вихід послідовність. Але ця система приймає послідовність крок за кроком. Вона приймає один крок послідовності, прогнозує один крок послідовності. Приймає наступний, прогнозує... І це хороший аспект, тому що насправді неперервність жестів – це надзвичайно важливо для глядача особливо. Але в цій системі кожен фрейм, він генерується майже незалежно, і тому немає гарантії в тому, що вони будуть неперервними. Ідея в тому, що оскільки, особливо в попередньому фреймворку, ці sliding window, вони кожен з них 60 фреймів, і наш крок – це один фрейм. Тому 59 фреймів, вони повторяються з попереднього кроку. І завдяки цьому воно не може бути дуже далеко, тому що вхід до нього майже один той самий. І завдяки цьому воно в більшій ситуації працює, але немає абсолютно ніяких гарантій в тому, що воно завжди працюватиме. І ми це також побачимо далі на відео. Тобто це важливе питання, і ця система його не розв'язує прямим чином. Далі трошки більше про цю RNN, те, що питали. Це не є один cell, це є нейронна мережа, яка була розроблена Дай Хасегава минулого року, яка була нашою baseline. І вони приймають аудіо на вхід і використовують п'ятишарову нейронну мережу. Fully connected означає просто класичний рівень, ніяких рекурентних або конволюцій. GRU – це певний тип рекурентних нейронних мереж. Він дуже схожий на LSTM, але має на одну менше матриць. Тобто він насправді простіший в використанні. І з наших експериментів ми побачили, що GRU, вони, по суті, працювали так само гарно, як LSTM, але значно швидше. Ось я зараз не буду вдарятись в подробиці щодо GRU. Хто захоче, може почитати в інтернеті, є багато про це матеріалів. Ось, таку систему вони використовували, і вони приймали аудіо на вхід і 3D-координати на вихід. І це те, що було в основі нашої роботи, це, що ми порівнювали, як то кажуть, baseline. Ось, чи є питання до цього? Окей, тоді я перейду до нашого методу, власне. Упс. Наш метод заключається, в основі методу лежить те, що називається representation learning, вивчення репрезентації. І це відбувалося з допомогою denoising autoencoder. І ця мережа може виглядати дивно для тих, хто не бачив аутоенкодерів раніше, тому що вона приймає на вхід абсолютно те ж саме, що вона видає на вихід. І може здатися абсолютно безглуздим, навіщо мені видавати це на вихід, якщо я це вже знаю на вхід. Чи хтось із вас знає, навіщо ми таке робимо? Так, тобто наша мета – це все представлення всередині. І як ви бачите, з ілюстрації воно є стиснутим, воно є більш компактним. І водночас воно повинно мати всю необхідну інформацію, щоб далі цей сигнал розкодувати. І тому це є певним способом стиснення інформації. Це може розглядатись як певний нелінійний PCA, Principal Component Analysis. І його задача в тому, щоб стиснути репрезентацію і прибрати всі аспекти, які не є важливими. Тобто тут є дуже little redundancy. І це є перший крок нашої системи. Ми вивчаємо кращу репрезентацію для людського руху. Так. А що є базисом
якому от такій постановці задачі. А що є? Базисом, по якому ми розкладаємо. Та не говорити про базис, коли йде мова про нейронну мережу. Тому що тут є нелінійні функції активації. Ні, просто якщо ми principal component analysis, то нам треба розкласти по основним, просто що є в такій постановці задачі, як фічі. Ну, якби ми робили principal component analysis для руху, то ми могли б собі уявити базис, який складався б з якихось ключових рухів, які відбуваються. Наприклад, така позиція, якась така позиція, така, і потім ми могли б собі уявити, що ми можемо між цими всіма позиціями інтерполювати наш ключовий простір. Мабуть, це були б якісь там наші крайні точки простору. Конкретні позиції. Так, скоріш за все. Ось, тобто, тут задача була в тому, щоб вивчити цю кращу репрезентацію. Наступним кроком ми вивчаємо мапінг з мови до цієї репрезентації. І тут, насправді, ми використовуємо абсолютно ідентичну нейронну мережу, як у нашій baseline, для того, щоб мати, власне, справедливе порівняння. І ідея в тому, що тепер для нас задача простіша, тому що простір можливих варіантів на виході, він тепер стиснутий, і він має набагато більшу інформації. Тобто він має менше розмірності і більше інформації. Тому ця задача, вона простіша і набагато менше простору для того, щоб оверфіт до якогось там шуму в даних. І це важливо, тому що насправді датасети, вони не такі вже й великі. І далі третім кроком ми поєднуємо ці дві системи. Коли вони обидві нейронні мережі вивчені, то звук, за допомогою звуку ми генеруємо репрезентацію, і цю репрезентацію ми далі декодуємо, власне, в рух. Тобто загалом система має три кроки. Спершу ми вивчаємо репрезентацію, потім мапінг з звуку до цієї репрезентації, і потім ми поєднуємо ці дві нейронні мережі разом, щоб переходити зі звуку до самого руху. Чи є до цього питання? А оцей блок там, де написано, це центральний блок, він яку структуру має, що це? Це просто візуалізація для репрезентації. Тобто це набір із чисел. Це є репрезентація більш компактна для нашого руху. Тобто це був би результат PCA, якби ми це робили лінійно. Тобто це, по суті, репрезентація для руху. Якщо немає питань, то я перейду до експериментальних результатів з цією системою. І для початку важливо сказати, на яких даних вона тренувалась. Як я вже сказав, єдиний датасет на той момент був японським, тому відповідно тут японська мова в цьому датасеті. Вони зібрали 3 години мови відповідних 3D-координат в Motion Capture Studio. Тут певна студія, яка мала камери з усіх боків. Вчора у промові ви бачили, як оцінюються координати пальців і координати тіла. Тобто вони мали схожі системи, тільки дуже потужні, з доволі високою якістю. Ця команда, вона надала нам ці дані, ми з ними співпрацювали. Для початку ми хотіли подивитись, які features, які характеристики аудіосигналу найкорисніші в цій задачі. Ось. І ми розглядали комбінації з 3 найпопулярніших features. Prosodic feature – це те, що називається F0 в signal processing, тобто це насправді як, на англійській мові, pitch. Це про те, насправді, чи високий, чи низький голос. Я не знаю, як pitch перекласти. Так, тобто це, по суті, про тональність, так. Prosodic features, вони мають інформацію про тональність і також загалом energy в сигналі, наскільки багато енергії в сигналі, а також їхні похідні. Далі спектрограма – це, по суті, Fourier Transform аудіосигналу. І MFCC Features – це те, що використовується дуже часто в розпізнаванні мови, Male Frequency, Capstrom Coefficients. І далі їхні комбінації між собою. І окрім APE, тут це Average Point Error, тобто це, по суті, різниця між тим, що вона генерує, і тим, що насправді відбулося. І окрім цього, ми також розглядали jerk, що є третьою похідною координати, це швидкість зміни прискорення. Тобто, якщо є у
ця характеристика високою, це означає, що це дуже ручкий рух. І це загально прийнята система, щоб оцінити, чи це є плавний рух, чи ні. Тобто плавний рух матиме мінімальний цей джорк. Ручкий рух матиме дуже високий джорк. Це усталена термінологія? Так, так. Ні, це усталена термінологія. Тобто якщо погуглити, то ви знайдете, що це speed of change of acceleration. І ми побачили, що насправді різні features, вони були найкращими відповідно до різних критеріїв. І тому ми зрозуміли, що так просто грубо оцінити одну цифру недостатньо, щоб їх порівняти, і ми зробили трошки більш детальний аналіз. І тут ми зробили таку гістограму, на якій зображається частота, наскільки часто ця модель генерує рух з певною швидкістю. Тобто, наприклад, швидкість між 0 і 1, частота була десь там 2%. Між 1 і 2 частота була 5%. Між 2 і 3 частота 10%. І так далі. Тобто, наприклад, ці дві криві, вони відображають наші baseline, з якими ми порівнювали, і ми можемо побачити, що вони мали дуже мало повільного руху. Тобто, з повільною швидкістю вони мали дуже маленьку частоту і набагато більше швидкого руху. В той час, як ground truth, тут фіолетовенька, вона мала доволі багато повільного руху і набагато менше швидкого руху. І наша модель з усіма різними характеристиками аудіосигналу, вона була набагато ближче до ground truth, аніж наша baseline. Але тут також, знову ж таки, ми усереднювали по абсолютно всім точкам людського тіла. І це, можливо, також надто грубо усереджено, і також ми тут не можемо відрізнити різні фічерс між собою, вони зливаються майже. Тому ми зробили більш детальний аналіз, і тут ми дивимося тільки на руки. Тобто тут йде мова про швидкість, власне, рук, тому що це найважливіше для жестикуляції. І тут ми бачимо, що трошки більше вони між собою розкидані. Знову ж таки, бейзлайн дуже мало має повільного руху і дуже багато швидкого руху. І ми бачимо тепер, що різні фічерс, вони на різній відстані від правильного руху, натурального руху людського тіла. І MFCC фічерс, вони були найближчими. І тому ми вибрали їх для наступних порівнянь. Окрім того, MFCC використовувались у попередній роботі, яка для нас є baseline, тому це зробило порівняння навіть більш справедливим. Тому в наступній роботі ми використовували MFCC. І всі ці циферки – це класно, але насправді, що важливо для жестикуляції – це як вона виглядає. Тому давайте подивимось на невеличке відео. От ти сюди, Тобто тут ви можете побачити, що baseline, вона насправді має дуже багато ручких рухів, в той час як наша модель, вона набагато більш рухається плавніше. І як на мене, це в основному за рахунок того, що ця більш компактна репрезентація в цьому просторі рух був плавніший, аніж в оригінальному просторі 3D-координат. Але ви можете сказати, що це просто один приклад, коли мені пощастило, воно гарно спрацювало. І тому ми провели опитування, і ми зібрали багато людей, вони порівнювали багато відео, і вони відповідали на питання, які були задані відповідно японською мовою, бо це було в Японії, але їх переклад є тут. Вони були три питання про те, наскільки рух натуральним, наскільки він виглядає як людський рух, про те, наскільки рух жестів гарно зв'язаний в часі з аудіосигналом, і про те, наскільки рух жестів зв'язаний з тим контентом, про який говориться. І в результаті цього опитування ми побачили, що насправді не було ніякої різниці в time consistency і semantic consistency. Тобто, по суті, вони були оцінені як рівноцінні, що для нас не дивує, тому що ми над цими аспектами не працювали в цій роботі. Але ми бачимо, що в тому, що стосується натуральності, наша система була набагато більш натуральною, згідно на цих опитувань. Так. Чим саме показували? Всі скелетики і мову? Чи... Ну, вони бачили щось схоже на ось це відео. Так. Але вони бачили одне відео за раз, для того, щоб вони могли на ньому повністю сфокусуватися. І далі на цьому... Це були скелетики. Це були скелетики, вони далі по кожному з тих тверджень вони давали оцінку від 1 до 7, наскільки вони з цим твердженням згодні. Це те, що відбулося в датасеті.
Це те, що він насправді, як він насправді рухався, коли він говорив цей шматок. Їм це не показували? Ні, ні, ми цього не оцінювали. Так, вони цього не знали в цій роботі. Тобто baseline – це є просто нейронна мережа, яку я представляв раніше, яка напряму з аудіо в жести. Тобто це було state of the art на рік раніше. Так, і насправді ми потім отримали коментарі, подивилися уважно, що насправді дуже багато його рибочків рухів, вони навколо центру. Тобто це не є рух однієї частини тіла, а це є те, що називається translation усього тіла разом. Тобто його центр, він не є статичним. Якщо ми подивимось тут, центр абсолютно не рухається, він є повністю фіксованим. Хоча ми цього ніяк не фіксували ручками, але нейронна мережа вивчила, що наш центр не рухається. А у нього центр дуже багато стрибає, і це частково те, що призвело до такого руху. Так. І так, цікавий аспект, ми також можемо бачити, що у нашій моделі були надзвичайно статичні плечі. І, як на мене, це частково завдяки тому, що коли ми робили цей representation learning і вчили кращу репрезентацію, вона вирішила, що плечі не є дуже важливими, тому що їхня зміна все рівно дуже маленька, і вона просто не їх ігнорувала, мабуть, і вирішила, що будуть постійні плечі. Так. Це були інтерв'ю, вони давали питання актору заздалегідь. Він міг підготуватись по ці питання, потім він підходив, йому задавали ці питання для інтерв'ю, його записували. Тобто це було... Так. І не було дуже емоційно, японці взагалі не дуже емоційні. Тобто всі були японці? Так. Безперечно, це важливо, і тут були всі японці. Ми перейдемо далі, після цього з'явились нові датасети, і там буде все глядати інакше. Італійці будуть, але поки що я ще з італійцями не працював. Це мені всі говорять про італійців, я радий чи пізно, я маю до них дійти. Ось, і це, власне, ця публікація була опублікована на конференції, і ми її розширили до статті в журналі, роблячи нові експерименти. І один з нових експериментів – це було спробувати, що якщо ми цю baseline зафіксуємо на центрі і примусово, скажімо, центр має не рухатись, як постпроцесінг. Як вона буде виглядати тоді і як буде порівнюватись. І ось це відео, можете бачити, як це виглядає. І бачите, що вона особливо вже не дригається. Тобто ми його центрували на координатах hips і додали також трошки філтрингу. І тепер воно виглядає абсолютно адекватно. І ми провели нове опитування. І за цим новим опитуванням насправді не було ніякої принципової різниці між цими різними системами. Тобто тут є три системи, коли їхній центр був зафіксований. І ці системи на додачу ще й ми зробили певний філтринг. І ми бачимо, що насправді ніякої різниці між різними системами не було. Тобто для людського спостерігача вони були рівноцінними. Це був дуже цікавий аспект, і ми вирішили подивитись, чи це дійсно правда в інших випадках, особливо тому, що на той момент з'явився новий датасет, який опублікували і зробили публічним, який був англійською мовою. Його зробили в Ірландії, і він має вдвічі більше даних, майже 6 годин. Він мав також дуже багато проблем, декілька місяців треба було очистити, але це окрема розмова. І ми зробили також аналогічні експерименти на цьому датасеті. І зараз покажу вам невеличке відео, спочатку baseline. How could you know whether you are a robot, an android, or a human? How could you know whether you are a robot, an android, or a human? І насправді мені особисто важко сказати, яка з них краще. І коли ми провели опитування, знову ж таки, ми не побачили ніякої різниці також.
Ніякої принципової різниці. Є, коли люди роблять статистику, є таке поняття як statistical significance, тобто статистична значимість, якби її не було в цих експериментах, хоча ми мали доволі багато учасників і доволі багато рейтингів вони давали, не було ніякої різниці. Тобто, який ми можемо... тут хочу також навести приклад, що після цього ми в майбутній роботі використовуємо це на певному агенту, і воно виглядає ось таким чином. І таке набагато цікавіше оцінювати в майбутньому. І висновок, який ми можемо зробити з цієї роботи, це те, що, по-перше, цей representation learning і вивчення репрезентації може допомогти з тим, щоб зробити рух більш плавним і більш натуральним. Але водночас, якщо ми робимо правильний постпроцесінг, правильний смузінг, то ця різниця зникає. І якщо рух виглядає плавно, то людям дуже важко оцінити, наскільки воно натуральне. Чи є питання до цієї роботи, перш ніж я перейду до наступної? Також можна схему використовувати для вивчення мімі. Так, так. І це активно, цим активно займаються. Аналогічні системи, і мої колеги також займаються з мімікою. Так, безперечно. Їх можна поєднувати разом. І ще питання? Ви там казали про зглажування рухів. А от, ну, наприклад, на тому прикладі, де ви останні показували, там герой якби цитував когось з більшою емоційністю тексту. Це було виражено. А рухи не були більш емоційними, вони були такими ж плавними. Так. Тобто це, так, безперечно. І це саме проблема в цьому постпроцесінг і смузінг, яку ми намагались тут вирішити. Тому що коли ми використовуємо цей фільтр і не постпроцесінг, то рух стає відносно повільним. І всі рвучкі рухи, вони між собою згладжуються. І тому, відповідно, агент, який потребує цього постпроцесінг, він не може зробити якийсь різкий рух, коли це потрібно, коли це правильно в конкретному випадку. Тому ми намагаємось розробити моделі, які не потребують ніякого постпроцесінгу, і які зможуть бути більш емоційними. Так. Хороше питання. Наразі небагато технік агментації. Якби ми робимо класичну агментацію, наприклад, як то кажуть, фліп ліво і право, просто повернути його щодо вертикальної осі. Саме скелет? Так, так, скелет. Тобто його якби замість лівої руки буде право і так далі. Але на даний момент я не знаю роботи про агментацію. Люди просто роблять нові датасети і якби в основному цим займаються великі компанії, як Adobe, Disney і так далі, і вони просто свої датасети у себе в лабораторії збирають і ні з ким не діляться. Так вони вирішують цю задачу. Так? А як працює на нових джерелах Google? Тому що, можливо, там будь-які Хороша тема. Я поки що до цього ще не добрався і небагато досліджував щодо цієї задачі. І, скоріше всього, вона є доволі вразлива до нових систем звуку. Особливо тому, що останній датасет, на який ми зараз працюємо, який англійською мовою, там одна людина, яку вони записали. Тобто один і той самий голос на всьому датасеті. І тому, відповідно, якщо система на вхід прийматиме абсолютно інший голос, то це буде дуже важко. Я думаю, що це можна було б вирішити, якби ми використовували якісь фічерс, які є незалежними від спікера. І над цим ведуться роботи, але поки що щодо жестикуляції я такого не бачив. Щодо міміки, є робота там, де люди мали 12 людей у своєму датасеті, і вони використовували Deep Speech Features, і вони змогли генерувати далі текст дуже, дуже різноманітний. Тобто я можу потім скинути посилання на цю роботу. Тобто в тому, що користуються міміки, це трошки старіший галузь, і там уже з тим працюють. В тому, що стосується жестів, поки що люди намагаються зробити щось, що виглядає адекватно. І працювати з аудіо – це якби наступний крок. Ми до цього скоро дійдемо, сподіваюся. Хороше питання. Все, що ви показували, виглядає так, як би узагальнення взагалі. А чи робили спроби, наприклад,
зробити щось типу жестикуляційного якогось портрету персонажа і відповідно параметризувати його потім і показувати, ну, генерувати таку. Так, є такі роботи, і особливо серед ранніх робіт люди таким займалися, і вони мали статистичні моделі, типу decision trees, для кожної людини. Але це були спрощені моделі, які могли генерувати, знову ж таки, тільки дискретний сет features. І на даний момент це неможливо, тому що немає публічно доступного датасету, в якому було б багато людей, щоб ми могли б мати систему кожної людини. Тобто люди це роблять у 2D на основі YouTube-відео, але, знову ж таки, 2D – це має свої обмеження. Тобто в тій публікації, що я показував раніше, я думаю, що слайди будуть доступні надалі, там вони мали дуже багато людей, відповідно, вони могли мати стиль конкретної людини. Але наразі, як то кажуть, bottleneck в даних. Тобто немає таких даних, щоб таку систему зробити. Це питання часу. Я впевнений, що через рік-два це все буде. Але, скоріше всього, це буде у приватних компаній. Ось. Так. Вони мають гроші. Між іншим, ця робота доступна онлайн, також на архіві. Код лежить на GitHub, тому якщо хтось хоче з цим погратись, є можливість, будь ласка, код в доволі адекватному стані, як на мене, можна звертатись питаннями, якщо будуть. Відповідно, датасет також онлайн, його можна скачати з того ж таки GitHub. Так, так. Тобто ми використовували датасет, який вони для свого проєкту зібрали. Так. І це, власне, з чого зародилась колаборація з ними. Тому що вони дали датасет, вони дали потім свій код, щоб з ними порівнювати. Потім ми вирішили, що давайте працювати над цим разом. А як цікаво, вони свій датасет збирали? Вони збирали так само в Motion Capture Studio, як і більшість людей. Вони запрошували туди акторів, я думаю, і задавали інтерв'ю питання, і просто... Це університетська команда? Чи... Так, це в університеті. Тобто це лого їхніх двох університетів. І, це називається... Коли вони збирали? Тобто це ж великий шмат роботи, і це робив Японія університет, чи там була приватна компанія? Так, це робив університет. І той датасет, з яким я зараз працюю англійською мовою, також був в університеті, в Trinity College Dublin. Люди з... гітарами. З чим граються? З гітарами. З гітарами не бачив, знаю... Гітарами. Не знаю. Не чув про таке. Поки що не знаю. Як правило, класична методика – це мати 3D Motion Capture Studio. Для найвищої якості. Насправді, в тому англійському датасеті, з яким я зараз працюю, у них пальці дуже низької якості. І нам довелось пальці просто повністю викинути, тому що це сміття, і ми їх зафіксували, маємо фіксовані значення. Тобто, побачите далі на відео, якщо звернете увагу, пальці зовсім не рухаються, вони є в фіксованій позиції, ось такий приблизно. Тобто, це також недолік. Добре, переходжу до наступної роботи. Я далі, відповідно, додав текст до цієї системи, тому що ми якби попрацювали тільки з аудіо і зрозуміли, що насправді цього недостатньо і потрібен текст для того, щоб генерувати більш широкий спектр жестів, особливо тих жестів, які зв'язані з тим, що саме я говорю. Жести типу вперед, вправо, маленькі, великі. Ці жести потребують тексту для того, щоб їх правильно генерувати. І наступна система, вона зараз under review. Знову ж таки, я вдячний моїй команді в KTH Стокгольмі, які брали в цьому участь. Але вона на архіві є, так що якщо ви хочете, її також можна почитати. В цій моделі виглядає загалом схоже, як раніше. Ми маємо також цей sliding window, ці сегменти, якими ми рухаємось через аудіосигнал. Але тепер ми маємо не тільки аудіо, але й текст на вхід системі. І, відповідно, для кожного сегменту вона приймає не тільки аудіо, але й те, що саме говорилось. І вона також використовує нейронну мережу для кожного з тих сегментів, щоб генерувати відповідний
відповідну позу. Але тепер ми вже моделюємо плавність цього руху завдяки авторегресивним зв'язкам. Тобто зараз інформація про те, що система передбачила минулий час, надається в наступний час. І вона знає, що секунду тому чи момент тому вона прогнозувала ось тут, значить наступний момент вона точно не буде прогнозувати рух ось тут. Тому що в датасеті таке ніколи не відбувалося. І завдяки ось цим авторегресивним зв'язкам ми досягаємо того, що модель генерує плавний рух і не потребує ніякого постпроцесингу, як ми побачимо далі. Трошки більше деталей про цю ж саму модель. На вхід використовуються текстові features, які є BERT encoding. BERT – це доволі класична зараз в Natural Language Processing features. Це як word embedding, тільки воно має в собі також закодено контекст. Не тільки це слово, але й те, в якому контексті воно використовується. Для audio features ми використовували спектрограми, і для кожного таймфрейм вони разом надавались нейронній мережі, щоб їх закодувати в більш компактну репрезентацію. І ця репрезентація ми конкатенували в один довгий вектор, тут десь 3000 розмірність. І далі цей вектор проходив через нейронну мережу, щоб генерувати наступний крок жестикуляції. І цей кожен крок жестикуляції використовувався для генерації наступного кроку разом із двома попередніми. Тобто кожен раз, коли ми генерували відповідну позу, система використовувала три попередніх пози. Тобто якщо вона прогнозувала зробити рух тут, тут і тут, то наступний час у нас, скоріше всього, прогнозуватиме також якийсь рух поруч. Тобто таким чином система вивчала, як генерувати плавні рухи. Питання до системи? Доволі проста насправді система, всі зв'язки тут fully connected. Тобто ми не використовували ніякі рекурентні мережі, ніякі конволюції, і насправді це була мета знайти найменшу мережу, яка може вирішити цю задачу. Для того, щоб не стріляти, як то кажуть, з пушки по вороб'ю. І це найменша модель, яка якби дійсно працювала. Далі тут насправді є важливий момент, який потрібно було вирішити. Це те, що, як можете побачити тут, текст і аудіо, вони мають різну частоту сигналу. Тобто в аудіо є певний фіксований частоту, на якій ми можемо використовувати наші різні features. А щодо тексту, на певний сегмент аудіо може бути різна кількість слів кожного разу. І це трошки незручно для моделювання, те, що ці дві послідовності, вони мають різну довжину. І ми це вирішували доволі класичним чином, запозиченим з розпізнавання мови і подібних систем, і генерації мови, text-to-speech. Це виглядатиме наступним чином. Тобто, якщо у нас є текст, який має 4 слова, і тут пауза, і далі для кожного слова ми маємо timings, тобто ми знаємо, коли це слово почалось, коли воно закінчилось. Тобто це час початок і час кінця. І, наприклад, ми знаємо, що наші audio features, вони 10 разів на секунду. Тобто кожну крапку 1 секунду буде одна features. Тому ми знаємо, що це буде 2 audio фрейми для цього слова. Для цього слова буде 1 audio фрейм, для цього 1, тут 1 буде паузи і 4 буде для цього слова. Далі ми використовували тільки ті слова, які мають сенс, виключаючи всілякі і так далі, те, що називається filler words. Ці слова подавались в BERT модель, яка їх закодовувала в відповідні features. І для кожного слова це features, воно мало в собі контекст того, про що говориться в усьому реченні. І далі ми також маємо інформацію про те, наскільки довгим було це слово, і, відповідно, стільки разів ми відповідний вектор і повторюємо. Тобто, якщо слово тривало 2 фрейми, то воно повторилось 2 рази. Якщо тривало 4 фрейми, то воно повторилось 4 рази. І, відповідно, в кінці ми отримуємо вектор, який має таку ж саму довжину, як і наш аудіовектор. І містить всю інформацію про текст. Зрозуміло? Так, тобто filler words, вони були закодовані конкретним фіксованим вектором. Це був вектор filler words, який був, по суті, зроблений як середньоарифметичний між усіма векторами усіх filler words.
Ось. І він був сталий. Тобто це система знала. І насправді було важливо розрізняти між filler words і тишею. У тиші був спеціальний вектор silence. Тому що насправді, як правило, коли ми нічого не говоримо, то ніяких жестикуляцій немає. І це якось трошки дивно, якби я жестикулював, нічого не говорячи. Це не виглядає природно. Але якщо ми говоримо якісь filler words, то ми насправді можемо жестикулювати, тому що, як правило, це означає, ми думаємо, що говорити далі. І ми можемо робити якісь жести. Тому важливо ці два моменти розрізняти. І вони мають різні коди. Питань немає? Питання будуть пізніше, можемо ми повернутися до цього. Таким чином виглядає система. Тепер перейдемо до відповідних експериментальних результатів. Дані, які ми використовували, вони такі ж самі, як і раніше, англійською мовою зібрані в Ірландії. В цього разу ми також мали для них відповідний текст, який був зібраний спочатку за використанням автоматичного розпізнавання мови, а далі ми найняли певних research-інженерів, які проходились по транскрипції і виправляли всі помилки і вставляли крапки, щоб розділити речення. Таким чином ми мали також текст, а не тільки аудіо. Далі ми зробили аналогічні порівняння, як і раніше. Важливо ще сказати щодо цих експериментів. Це те, що в цьому випадку у нас не було ніякої бейзлайн, з якою ми могли б порівняти. Тобто це була перша модель на даний момент, яка використовує одночасно і текст, і аудіо для того, щоб генерувати жести як 3D-координати, а не як дискретні жести. Тому нам не було з ким себе порівнювати, і відповідно ми вирішили робити те, що називається ablation study. То ми прибирали частину системи і порівнювали, що краще, чи повна система, чи система, коли ми з неї щось прибрали. І спочатку ми робили певні numerical порівнювання, і можемо бачити, що тут система, яка не мала авторегресії, була принципово іншою і мала не так багато середніх швидкостей, але більше високих швидкостей. І тут ми можемо бачити, що система, яка не приймала на вхід текст, тобто вона мала тільки аудіо, вона мала принципово іншу поведінку, ніж інші системи. Але знову ж таки, всі ці цифри і плоти – це все цікаво, але найважливіше – як воно виглядає. Тому хочу показати вам також приклади відео. Чи хтось побачив жест, який зв'язаний з текстом, того, що він говорить? Так, on top of the mountain. Можете звернути увагу ще раз. Зараз. On top of the mountain. Тобто ця система, вона приймає до уваги текст, і вона змогла вивчити, що коли хтось говорить слово on top, то він, відповідно, піднімає руку, щоб показати, що вона on top. В цілому, ви здаєте, ну, такі середньостатистичні жести і середньостатистичні тексти, одно на друге як-то і ложиться. Більш-менш, так. Але є випадки, коли такі приймаються до уваги, так? Так, 6 годин. Ні, 5 годин. Ну, просто за ці 5 годин on top of the mountain сказали декілька разів. Не думаю. Я не думаю, що on top of the mountain було сказано. Можливо, взагалі нікого не було сказано, тому що це приклад із тест датасету, це не приклад з тренінг датасету. Але я думаю, що, скоріше всього, слово top було використано в датасет, або on top, можливо, в якихось інших контекстах. І коли він говорив в цьому датасеті top або on top, то він, мабуть, піднімав руку, щоб показати, що воно було щось було on top чогось іншого. І, власне, це, якби це те, що я очікував від такої системи в такому контексті, що вона вивчить якісь найпопулярніші слова. Оскільки датасет все ще маленький, і словниковий запас, який там використовується, також невеликий, все, що можна від неї очікувати, це те, що вона вивчить якісь найпопулярніші слова. Наприклад, там top, right, left і в такому стилі. Там є ще декілька прикладів, але їх небагато. Вона не може там вивчити, говорити якесь слово там belt, наприклад, і показувати жестикуляцію пояса, тому що, скоріше всього, belt був один раз в датасеті. Дякую.
Ось, і це, відповідно, недолік, але коли маємо стільки даних, це те, наскільки можемо поки що. Ні, це був датасет, який був зібраний в Ірландії, і це був те, що він говорив, насправді, коли вони збирали датасет, вони його нічим не обмежували. Вони його просто випустили на сцену, сказали, кажи, що хочеш. І він просто собі імпровізував. Він актор професійний, він розповідав якісь історії свого життя, просто постійна імпровізація. І нічого їх між собою не зв'язано. Тобто там скажені тексти, реально бідні інженери, які то все коригували, тому що... Так. Датасет насправді онлайн, можна його подивитися, і там доволі трешово, що він говорить, і у нього ці filler words постійно. Тобто він в кожному реченні буде казати you know, well, речі, такі речі. Тобто більшість тексту, вони просто неможливо їх використати, які він говорить. Ось. І зараз, наразі, я маю колаборацію з людьми в Бірмінгемі, які планують зараз збирати новий датасет, і там ми хочемо обмежити тему, на якій вони говоритимуть. Тобто це буде... Тобто є різні системи, у мене тут немає фотографій, на жаль. Вони вдягають певні костюми, і костюми має на собі певні маркери. І далі система, як правило, принаймні 12 камер навколо, ці маркери з них знімає. І вона визначає 3D координати кожного з маркерів. Тобто це доволі складне і дороге обладнання. І це класичний спосіб, який використовується, коли, там, наприклад, люди знімають фільми. Тобто все, що там, як там аватар і так далі, всі ці монстри в фільмах, це людина, яку зняли в цій 3D motion capture, і далі вони мають ці 3D координати, які вони використовують. Це класичний спосіб. Є також, про що говорили вчора, способи на основі computer vision, там не можна мати дві камери і depth image, і далі з того якби вивчати позицію, але вони набагато менш акуратні. І вони не мають ніяких шансів пальці ідентифікувати з відстані в 5 метрів. Якщо камера ось тут впритур, то, можливо, вона може мої пальці якось ідентифікувати. Якщо вона дуже далеко, то це надзвичайно важко. Ну, але ж тут основна причина, там, наприклад, ідентифікувати такі жести, як направо, наліво, то вона може, і це буде на 300 хвилин, а набагато більше, тому що це набагато дешевше. Так, теоретично це можливо. Це правда. Тобто є інші варіанти, і люди, мабуть, цим також займаються. Але для мене особисто цікаво мати також детальні жести, які могли б мати пальці, які могли б робити жести в такому стилі і так далі. Так. Окей, тобто це була повна модель, і далі, як я казав, ми робили ablation, ми прибирали деякі елементи з цієї моделі. Наприклад, в наступному відео ми прибирали це авторегресивний зв'язок. З минулого кроку в майбутнє. I started a short story about like this old alchemist who lives on top of the mountain and then he is brewing. Можете бачити, що насправді жест по суті дуже схожий, як раніше, але тепер він не є плавним, тому що кожен момент він передбачає незалежно від іншого, майже. Ну, залежно, але не приймаючи до уваги інші достатньо. Тому відповідно він має багато рвучкого руху, і це не виглядає природньо. І в наступному відео ми прибрали текст системи і подивилися, окей, що буде, якщо ця ж сама система прийматиме на вхід тільки аудіо, але не бачитиме тексту. Можете бачити, що він щось жестикулює, він якось рухається, але це взагалі ніяк не зв'язано з текстом того, що він говорить. Ось. І відповідно, знову ж таки, можете сказати, що так, я просто підібрав якийсь один красивий приклад і вам показую. Тому ми провели опитування, де люди бачили багато відео, 30 відео кожної з систем, і вони вибирали, яке з них їм більше подобається. Зліва, справа, чи вони однакові. Тобто це був, як називається, preference test, і вони мали 4 різних питання. Це результати цього опитування. Тут питання перше, яке було щодо того, який натуральним є рух. І ви бачите, знизу це ablation, що ми прибрали, і як це читати, це якщо воно, власне, показує вниз, це означає, що ця система вибиралась людьми, якщо вона показує вверх,
це означає, що повна система вибиралася, яка мала всі компоненти. Наприклад, якщо ми бачимо, коли ми говорили, коли ми використовували систему, яка не була авторегресивною, як на одному з останніх відео, то люди постійно, майже постійно вибирали повну систему, коли йде мова про натуральність. А, наприклад, в інших питаннях, які насправді про зв'язок з текстом і про те, наскільки гарно жести співпадають з тим, про що говориться, різниці, по суті, не було. Тобто вони вибирали обоє системи однаково, і це логічно, тому що ми також бачили, що авторегресивність не впливає на цей аспект. Вона тільки робить його більш рвучким. Далі ми можемо бачити, що також, коли ми прибрали аудіо, то наша система вибиралась більше, аніж альтернативна. І коли ми прибрали текст, то була дуже велика різниця, і людям набагато більше подобалася система, яка мала текст, аніж та, яка не мала текст. І особливо в тих питаннях, які були щодо того, як воно зв'язано з текстом. Наприклад, ось це питання буде «In which video do the character's movement most reflect what the character says?» Тобто, наскільки ці жести вони відображають те, що він говорить. І ми можемо бачити, що там, де система не мала тексту, відповідно, вона була набагато гірше, ніж та, що мала тексту. Висновки цієї роботи. Перше, це що текст – це важливо для того, щоб генерувати широкі категорії жестів. І друге, це те, що авторегресивні зв'язки, вони можуть використовуватись, щоб зробити рух плавним. Чи є до цієї роботи питання? Хороше питання. Ми трошки експериментували з word embeddings і, чесно кажучи, не бачили ніякої принципової різниці. Це було б цікаво з цим ще більше поекспериментувати, але це доволі свіжа робота, ми її закінчили тільки на Новий рік приблизно, поки що ще не експериментували. Але це цікава тема, яку я хочу розкрити в майбутньому. Ну так. Але важливо сказати, що ці word embeddings, вони всі були обчислені офлайн перед тим, як ми починали вивчення датасету. Тобто на основі всього того тексту, що ми мали, ми порахували повністю всі embeddings і далі просто їх використовували. Тому це не є доволі критичним моментом. І ще питання? Окей, тоді ми йдемо далі. Наступний, мені здається, останній тут момент, що я хочу з вами поділитись, це для мене був такий собі сайт-проджект, де я був у колаборації з моїм колегою. І в цій роботі ми брали текст і на основі тексту генерували аудіо, допомогою систем text-to-speech, англійською мовою кажуть, тобто системи, які синтезують аудіо. І далі ми використовували це аудіо, щоб синтезувати жести. Тобто ця система приймає на вхід виключно текст. Вона просто каже, окей, я хочу, щоб мій агент сказав ось це. І далі вона генерує, відповідно, і аудіо, і жести. І ця робота також я не робив сам. Головний людина тут був мій колег Саймон. Вона була прийнята на конференції, будемо презентувати через пару місяців. І оскільки я тут не є першим автором, я не буду вдалятись в усі подробиці цієї системи, вона скоро буде онлайн. Але хочу показати вам таке собі демо, як на мене, доволі прикольне. Text-to-speech has come a long way over the recent years. Now it is possible to synthesize speech out of spontaneous conversation instead of like people reading books out loud. At the same time, new gesture synthesis methods can generate very believable animations using speech as the only input. In this paper, we compare gestures generated based on natural speech and spontaneous speech synthesis from the same data. Here we bring together the two pieces of the puzzle as a first step towards generating speech and gesture simultaneously. І ця система була ймовірнісна, і тому могли бати декілька самплів з ймовірнісного розподілу. І це зараз синтезована мова. І в моєму майбутньому дослідженні я хочу розширити ту систему, яку я зараз маю,
і зробити її також імовірнісною. Щоб натомість, щоб видавати якісь одну конкретну послідовність жестів, вона видавала ймовірнісний розподіл щодо тих жестів, які могли би відбутись. Наприклад, якщо я скажу «ти», то це може бути ймовірність щодо цього руху, якась інша ймовірність щодо цього руху. Вони обоє є ймовірними. І, як на мене, це дуже важливо, тому що ми, люди, жестикулюємо кожного разу по-різному. І тому хороша система, вона повинна, хороша модель, вона повинна в собі вже моделювати те, що це кожного разу по-різному. Тоді вона може вивчити те, як насправді ми жестикулюємо. Тому що ці системи, які були раніше, які є детерміністичними, вони просто, по суті, роблять середнє арифметичне між усіма можливими варіантами, які могли би відбутись. І це не завжди дуже цікаво. Ось, і це те, над чим я працюю саме зараз. Це набагато складніше, і це, як то кажуть, work in progress. Тут є мій веб-сайт, якщо комусь цікаво дізнатись більше, там є більше відео, код, слайди, публікації і так далі. І чи є у вас питання? У мене є ще для вас квіз. Так що після того, як будуть ваші питання, у мене будуть питання до вас. Так що, якщо щось не зрозуміло, задавайте. У мене питання щодо до вас. Де ви навчалися КПІ та як вас потім занесло в Німеччину, а потім в Швецію? Так, ну це довга історія. Зараз буде long story short. Я навчався в КПІ на фістесі, на спеціалізація криптографія. І коли я закінчував бакалаврат, я зрозумів, що я хочу займатися магістратурою в Західній Європі, тому що в КПІ магістратура насправді не є... Не буде продовжувати. Так, як вам сказати, не є дуже заманливою. І я шукав варіанти, і Німеччина був очевидний варіант, тому що Німеччина має дуже високий рівень освіти і дуже низькі ціни. Тобто їхня освіта майже безкоштовна і дуже високого класу. Ось. Таким чином я поїхав в Німеччину без ніяких стипендій або якої фінансової підтримки, то це було доволі трешово і типу, в стилі виживання. І потім після Німеччини я зрозумів, що я хочу спробувати побути в науці, і шукав варіанти аспірантури, і дивився, якби, питав людей найкращі місця, і подавався спершу в найкраще. Так сталося, що я поступив в одне з найкращих місць, яке мені рекомендували. Так мене туди і занесло. І у них був дуже крутий, дуже цікавий проєкт. Це KTH? Ні, це KTH. Це не Швейцарія, це Швеція. RWTH, так, так. В Ахені, тобто майстатура був крутий проєкт. Так. Ось таким приблизно чином. Тобто, просто шукав можливості і пробував. Ще питання. Так. Всі згенеровані 3D моделі, це вони були згенеровані на основі того датасету на 300 хвилин. Так. І там дуже часто, як на мене, дуже часто руки підняті догори, але у людини руки втомлюються, коли вони розмовляють. Так. Тобто це людина, цей актор, так. Він дуже так. Часто... Це правда, він дуже багато жестикулює і у нього часто дуже руки вверху. Це ви гарно підмітили. Це правда і це одна із багатьох проблем з цим датасетом. Тобто в майбутній роботі я хочу якомога швидше перейти до наступних датасетів, власне, як тільки вони з'являться. Окей, час мій підходить до кінця, так що буду я задавати вам питання тепер. Я не знаю, чи хтось з вас знає, що таке Kahoot, але зараз вам доведеться дізнатись. Значить, вам потрібно на своїх телефонах або відкрити ап, який називається Kahoot, або перейти на веб-сайт, який називається kahoot.it. Зараз я його сюди перекину. Так, Kahoot.it – це веб-сайт, на який потрібно перейти. І зараз буде код, який на ньому треба буде ввести. Ой.
так, значить, веб-сайт kahoot.it, і ось це код. Кажіть, якщо у когось є з цим проблеми. Заодно й дізнаємось, скільки вас в аудиторії. Той, хто виграє квіз, може отримати від мене автограф. Значить, поки ви заходите, розповім, як приблизно, як це працює. Буде 6 питань. На кожне з питань будуть 4 варіанти відповіді. Вони будуть відражатись приблизно ось тут. Кожен варіант відповіді буде мати відповідний колір і формочку також. І далі на своєму телефоні вам потрібно буде натиснути на той колір, який ви вважаєте правильним. Ви будете отримувати бали не тільки за те, що ви праві, але й за те, хто перший правильно вибрав. Тобто, чим швидше ви відповідаєте, тим більше ви отримуєте балів. Але якщо відповідаєте неправильно, то ви не отримуєте ніяких балів. Таким чином це працює. Тобто, важливо бути правильно, важливо бути швидко. Чи є хтось, хто ще по дорозі, якого треба почекати? Підніміть руку, так? Добре. Чекаємо. Якщо є якісь проблеми, питайте у своїх сусідів, як приєднатися. Чи ще когось чекаємо? Ви вже зайшли? Так? Підніміть руку, якщо хтось ще в дорозі. Окей, добре, тоді будемо починати. Є хтось? Ні? Так, нас на один менше стало, хтось пропав. Повертайтесь назад. Подивіться на ваш телефон, подивіться, чи ви все ще залогінені. О, 33 назад. Все? Всі є? Добре, будемо починати, бо вже... Час. О, 34. Супер. Значить, у нас 34. Окей. Буде 6 питань. Чому моє дослідження важливе? Роботи дурні. Роботам потрібна наша допомога. Значна частина нашої поведінки невербальна. Роботи на підході. Може бути декілька правильних варіантів. І так. Ну що ж, більшість з вас відповіли правильно. І це насправді через те, що невербальна поведінка є дуже важливою. І також через те, що роботи на підході. Тобто тут два правильних варіанти. Давайте подивимось, хто у нас на першому місці. На першому місці Лі. Але бачите, у всіх схожа кількість балів. Тому схоже, що це було надто просте питання. Подивимось наступне. Як працює машинне навчання? Навчання з досвіду, на основі прикладів, на основі демонстрації, навчання у школі. Що, подивимось. Ага, не всі знають. Навчання з досвіду, це було б скоріше... reinforcement learning. А в основі лежать приклади machine learning. І так, подивимось, що відбувається. Нові у нас лідери. Тепер трошки більше розкидали. На першому місці, я не знаю, як це прочитати, навіть Джехо чи щось таке. Питання номер 3. Чому генерувати жести – це складно? Бо нейронні мережі важко зрозуміти, в основі мало даних, в основі багато жестів, бо ми завжди жестикулюємо по-різному.
Може бути декілька правильних відповідей. І так, більшість відповіли правильно. Це саме тому, що існує мало даних, і також тому, що ми вже стикулюємо по-різному. Подивимося на наш лідерборд. Хто ж найшвидший? Ага, у нас новий лідер Verax. І нові люди також серед п'ятірки. Залишилось три питання. Це ми посередині. Що мої системи приймають на вхід? Може, паливо, текст, аудіо, 3D-координати. Хтось дуже довго вагався. Так і дійсно не паливо, добре, що ніхто не вибрав. А 3D-координати насправді на виході. А на вході був або текст, або аудіо. Ага, у нас новий лідер Костя. І взагалі, насправді, всі чотири місця, вони нові. Залишилося всього два питання. Що не може зробити жести плавно? Зверніть увагу на «не». Фільтерінг, вивчення репрезентації, авторитетні зв'язки, глибша мережа. Що не може зробити жести плавними? Тобто більшість варіантів можуть, а що не може? Що ж, це в суті цього було складне питання. Тому що автор Ресінівський може це зробити, в суті з моїх експериментів. Вивчення репрезентації також може, і також було доведено експериментовано. І так само фільтеринг. Але що робити мережу глибшою, насправді це не допомагає. І, мабуть, будуть нові лідери. Так, Ден знову на першому місці. Але Альона дуже близько. І так, останнє питання, номер 6. Чому мої результати можна повторити? Бо вони очевидні, бо я маю код онлайн, бо усі дані публічно доступні, або бо я так сказав. Що ж, дякую цій людині, це піднімає моє его. Ні, насправді саме тому, що і код онлайн, і дані також онлайн. І якщо хтось із вас планує надалі займатися наукою, це доволі важливо, мати і те, і інше доступним, щоб інші могли повторити ваші результати. Що ж, це буде останнє питання, тому тепер є подіум. На третьому місці Костя. На другому місці Альона. І на першому місці Ден, підозрюю. Так, Ден.